100-ту річницю святкує Амур-Нижньодніпровський район нашого міста. У 1918 році з декількох селищ на лівому березі Дніпра сформувалося місто Амур-Нижньодніпровськ, а вже згодом воно стало одним із районів тодішнього Катеринослава. З нагоди сторіччя в Амур-Нижньодніпровській раді відбувся урочистий захід. На нього запросили мешканців району, що приклали руку до його будівництва та розвитку. Для них виступили творчі колективи. Були присутні керівники області, міста, районні та міські депутати. Вони привітали мешканців АНД району, ветеранів війни та державної служби зі святом. Сьогодні хочеться пожелати нашим жителям АНД району добра, здоров'я, благополуччя і віри. Віри в те, що вместе ми зможемо зробити все, решить все проблемы и сделать нашу жизнь более качественной, поднять на более высокий уровень. В этом районе нету двора, нету дома, где громадская сила не пришла с помощью, где громадская сила не знает проблемы этого двора, где мы не оказали помощи, мы везде приходим с помощью.